Всім привіт! Сьогоднішнє відео у нас буде про 10 суб'єктивних мінусів Чеської Республіки. Ми подумали зняти це відео для тих, хто планує переїхати в Чеську Республіку або знаходиться тут не так давно і ще не зіткнувся з цими, скажімо так, нюансами або суб'єктивними мінусами, які, на нашу думку, впливають на життя в Чеській Республіці, і про них потрібно знати. Перед тим, як ми почнемо, ми з вами, хотів би сказати, що це суто суб'єктивна думка, нікого не хочу образити, з цими мінусами можна жити, і ми якось з цими живемо, тому просто інформація саме для вас, для того, щоб ви знали про це, і надіємося, що комусь це буде дуже корисно. Тому, якщо вам подобається наш канал, поставте вподобайку та підпишіться, можете залишити коментар, і ми будемо дуже щасливі, і це допоможе нам у розвитку нашого каналу. Мінус номер один – це час доставки та сповіщення. Наприклад, якщо ви щось замовляєте в інтернет-магазині, вони вам пришлють, що ми вам доставимо даний товар, він вам приїде приблизно тоді-то. Потім через... Скажімо так, вони через нескільки часу вони з вами не зв'язуються, і вам приходить зранку повідомлення, що ми вам привеземо вашу посилку з 8 там, до 12 дня, або, наприклад, з 12 до 15 дня сьогодні ж, тобто зранку вони вам присилають. І от вам приходиться з цим жити. Один з таких ще варіантів, коли вам зранку навіть дзвонить кур'єр і говорить, що я привіз вам посилку. Тобто ввечері вам прийшла смс-ка, що вам доставлять посилку, і вона приходить вам зразу зранку. Людина телефонує і говорить, що вона вже привезла посилку. Тобто ви навіть можете ще бути в ліжку о 8-й ранку, а людина вже привезла вам посилку. Саме цей перший пункт також стосується роботи Чеської пошти. Наприклад, вони дуже часто люблять вкидати лист в поштову скриньку про те, що вони приходили до вас додому, у вас не було вдома для того, щоб доставити вам будь-який товар. Наприклад, якщо він мілкий. Вкинути вони його не можуть, а от доставити вони його, в принципі, начебто зобов'язані, але вони вкидають посилання, що вони приходили, у вас не було вдома. Але по факту вони навіть не стукали і не намагаються стукати до вас. Тобто, навіщо так робити? Незрозуміло. Скажіть зразу, що прийдіть, заберіть вашу посилку. Так ні, вони вкидають таку папірець для того, щоб, не знаю, кого вони обманюють. Чехи, скажімо так, хотів сказати, дуже трудолюбивий народ, але це дуже під сумнівом. Вони встають дуже рано, лягають спати відносно теж рано, і можуть почати грюкати, стукати, стригти газони там в 7-8 ранку. Тобто ви, наприклад, ще спите, а вже під вікном вам там стрижуть травичку, або хтось робить ремонт, чи, не знаю, голосно хтось розмовляє в під'їзді. От такий суб'єктивний мінус з наших спостережень також існує. Ну, третій буде – це англійська мова. Не так багато чехів говорять англійською мовою, тобто велика частина молодих людей, вони говорять англійською мовою. Ті, хто старше покоління, вони можуть знати російську мову. Але якщо вам так в побуті десь знадобиться англійська мова швидко, наприклад, то вам буде дуже тяжко і вам потрібно знати чеську мову. Тобто вчіть чеську мову, ходіть на різні курси для того, щоб хоча б розуміти і знати її на рівні А2. Це, скажімо так, мінімальний і достатній рівень для того, щоб без великих проблем жити в Чеській Республіці. Тому що англійською мовою, як я сказав, не так багато людей, і це вносить свій дискомфорт. І так, четвертий – це повільність роботи. Тобто, якщо якісь рішення є на рівні влади, то вони приймаються, скажімо так, дуже довго, і це планується на багато років вперед. Наприклад, там побудова якоїсь там лінії метро буде там в якомусь 25-му році, або зміни в вирощуванні там кур на фермах, теж там відмовитися від якихось там кліток, теж буде там в якомусь 23-му році. Вони все так планують супер наперед. Не знаю навіщо, чому не зробити вже одразу ось там, не знаю, з наступного року, от і все, щоб всі підготувалися і вже виконували нові закони. Тобто все якось дуже розтягнуто і дуже повільно. І плюс до цього вони такі ще, скажімо так, як я...
І плюс до цього вони ще, як я люблю називати, роботяги, вони працюють до, скажімо так, не знаю, до 4-ї або 5-ї, тобто вони люблять рано покидати робоче місце. Наступний мінус буде стосуватися купівлі онлайн. Якщо ви хочете купити щось онлайн, наприклад, квитки в кіно, вам потрібно буде заплатити, скажімо так, додаткову ціну 9 крон за те, що ви купуєте квиток онлайн. Для нас, як для українців, це трохи дивно. Чому за те, що ти купуєш онлайн, ти маєш ще платити додаткові гроші? Це навпаки, ти зменшуєш їхню роботу і, не знаю, вони мають вам платити і робити знижку за те, що ви купуєте деякі продукти онлайн, а не ходите і не купуєте на касі. Тобто, навіщо брати гроші за таку штуку? Для мене це залишається загадкою. Тому це все відноситься до, скажімо так, рівня сервісу в Чехії. Ну і недалеко від саме цього п'ятого мінусу знаходиться шостий мінус. Стосовно також онлайн-купівлі. Якщо ви купуєте онлайн, я б сказав би, 40% магазинів, або можливо навіть 50, хочуть гроші, якщо ви хочете, хочуть гроші з вас додаткові, якщо ви хочете забрати ваш замовлений товар самі. Тобто, наприклад, ви замовляєте в інтернет-магазині. Є великий інтернет-магазин, такий як Mall, наприклад. Чисто приклад. Таких, насправді, магазинів багато. Ви, наприклад, замовили щось там, вибираєте забрати самостійно, і вони вам кажуть, заплатіть 30 крон за те, що ви прийдете, самі заберете. Тобто, якщо доставка там, вам потрібно 70 плюс крон платити, але якщо самі забираєте, то трошки менша сума. Так виходить дешевше, ніж з доставкою, але все рівно так виходить дорожче. Деякі магазини взагалі не пропонують доставки самостійно, лише через кур'єрів. І тому теж вносить свої такі незручності. Розглянемо наступний мінус, суто суб'єктивний, як хочу ще раз повторитися. Це чеський сервіс, як я люблю називати. Тобто ви, якщо пишете комусь листа, вам, скоріш за все, будуть дуже довго відповідати. Тому що, наприклад, я пишу листи, більшу частину листів, яку я пишу, вони англійською мовою. І, відповідно, я чекаю дуже довго відповіді. Наприклад, мені потрібно було написати лист своєму банкіру в Raiffeisenbank. Я написав листа банкіру, прийшло мені повідомлення, що банкір знаходиться у відпустці, напишіть лист іншій людині. Я написав листа іншій людині, немає ніякої відповіді цілий день. Потім на наступний день я пишу знову листа цій іншій людині, питаю, чи можуть вони мені надати інформацію, яку я в них запросив. Вони приходять мені повідомлення від тої іншої людини, що людина знаходиться у відпустці до якогось там числа. І тобто, якщо у вас є запитання, якесь не термінове, скажімо так, щоб не йти в банк і не вирішувати його з будь-якою людиною, а от своїм персональним банкіром, тому що в Чеській Республіці за вами закріпляється банкір, і ви повинні, ну як повинні, ви маєте можливість всі персональні запитання вирішувати з персональним банкіром. От, тому я от буду чекати, поки люди повернуться з відпустки для того, щоб отримати відповідь. От, і такий чеський сервіс, коли люди просто пішли в відпустку, їм без різниці, хто буде відповідати за їхніх клієнтів. Ну, насправді, це, на мою думку, якось неправильно, тому що я дуже люблю хороший сервіс. Ну і восьмий мінус – це у нас пошта, банки і інші установи працюють мають обмежений графік, тобто працюють там з 8 до 16, чи там з 8 до 15, наприклад, на вихідних. Є деякі банки, які мають відділення, які працюють навіть на вихідних у торгових центрах. Але я зараз кажу про ту більшість, існує, да, і ми з цим живемо, це, наприклад, пошта. Вам потрібно забрати посилку там, ви хочете забрати посилку, да? Пошта працює з 8 до 16, тобто вам потрібно щось робити з роботою для того, щоб сходити туди і забрати. Значить, чехів це, скажімо так, не парить, да, їм це нормально, якщо люди просто йдуть з роботи і забирають там, і займаються персональними справами, там, забирають посилки якісь, чи роблять ще щось. Наприклад, якщо я хочу забрати після роботи, якщо я не хочу витрачати свій власний час свій робочий час не хочу витрачати на те, щоб піти на пошту забирати. Хочу забрати після роботи, але в мене немає такої можливості. Значить, ну, якби, це твої проблеми, що в них от такий робочий день, і вони, якби,
люблять свій графік, і все, як би, живи з цим. Так само, наприклад, ми замовляємо товари з Asos, є такий відомий сайт, він не британський сайт, але магазини розташовані по всій Європі. Там, наприклад, якщо ви замовили щось через інтернет, хочете повернути його назад, то є декілька пунктів, де ви можете це зробити. І один з пунктів, наприклад, працює з 8 до 15, це в п'ятницю, а так з 8 до 16 чи до 17. Тобто, знову ж таки, для того, щоб повернути товари, які ви замовили, вам потрібно йти той в магазин в будній день, в робочий час, для того, щоб це зробити. Іншої можливості немає. От я рахую, що це поганий сервіс. Але менше з тим, є магазини, люди, да, сервіс, які дійсно на рівні. Я не кажу, що тут взагалі сервісу немає, але більшість, з якою ми стикаємося, саме ось така. Наступний мінус – це медицина. Тобто для того, щоб записатися тут до лікаря, ви, наприклад, дзвоните йому, тут вже не йде розмова про мову взагалі. Ви дзвоните до лікаря, хочете до нього записатися, сходити, там у вас щось болить. Вони кажуть, ну, найближчий термін, коли лікар вас може прийняти, це через місяць, наприклад. Або говорять, ну, лікар не приймає нових пацієнтів. І вам потрібно обдзвонювати кучу лікарів, чекати кучу часу для того, щоб потрапити до лікаря. Ну, це якось з медициною тут дуже серйозні проблеми, насправді. Тут дуже поширена практика не лікувати, не робити профілактику захворювань, а лікувати їх постфактум. І то, навіть коли ви приходите і говорите, що у вас там болить нога, вас не зразу ж відправлять на рентген, пощупають і скажуть, та йдіть додому, все з вами нормально. От і все. А якщо у вас вже там буде хана повна, тоді вже операції там на такому рівні, там де рятувати життя, тут якби це все поширено і дуже хороші технології. Дуже хороші лікарі і вас врятують. Але для того, щоб передбачити ці всі проблеми, тут якби заходів мало вживається. І от такий дуже великий мінус медицині, яка існує, скажімо так, в центрі Європи, да, але є таке відчуття, що тут ще якісь завдатки комунізму і цієї бюрократії дуже великої, і лікарі тут працюють от прям якось дуже погано. Або вони супер загружені, або ще щось. Ось якось так. І недалеко від цього мінусу знаходиться наступний мінус – це комерційна страховка, комерційне страхування. Тобто, якщо ви приїжджаєте в Чехію, ви зобов'язані отримати комерційне страхування. Для тих, хто працює по роботі, вам з робочою карткою вже йде страхування, і вам ВЗП присилає карточку вашому найманому, не найманому, а вашому роботодавцю. І ви вже маєте страхування, таке як в Чехії, ви можете йти в будь-яку клініку, вас цією карточкою приймуть. А для тих, хто приїжджає з цими людьми, які працюють, наприклад, там сім'я, то ви маєте купувати комерційне страхування, комерційне комплексне страхування. Тобто воно коштує 10 плюс тисяч на рік. І, наприклад, якщо ви отримуєте карточку довготривалого побуту, довгодобовий побут називається, там на 2 роки, то, наприклад, дружині потрібно купити страхування на 2 роки, і воно буде коштувати там 20 тисяч крон, вам потрібно буде заплатити перед подачею документів в Міністерство внітра. Так от, комерційна страховка дорога, 10 тисяч в рік, я рахую, що це багато. І потім навіть не всі страхові вам повертають гроші за послуги. Наприклад, ви з цією страховкою, ви ж її купили, ви потім йдете до якогось лікаря, робите якусь там процедуру чи ще щось, ви платите йому гроші. Потім ви записуєте це все в бланку, робите запит в страхову, і вони вам повертають гроші за те, що ви заплатили. Тобто ця страховка – це чисто папірець, що вам будуть наступні витрачені гроші, можливо, повернуті. Все залежить від вашого полісу і від вашого контракту. А от деякі страховки навіть не повертають за якісь процедури гроші. Тобто люди просто купили страховку за сумасшедші гроші, і потім ще й платять за те, щоб отримувати медичні послуги. Тобто якийсь такий трохи дисонанс, насправді, на мою персональну думку. І з цим я рахую, що теж є проблеми. Ну ось так. Це були, здається, 10 мінусів перебування і проживання в Чеській Республіці, зібрані за 3 роки нашого проживання тут. Це суто наша суб'єктивна думка, повторюся ще раз. І ми не претендуємо на якесь там звання, просто хочемо поділитися з вами нашими враженнями, нашими переживаннями і нашим досвідом. А вам вже вирішувати, чи підходить це вам, чи не підходить. Можливо, у вас є якась інша цікавіша інформація або цікава інформація, або що додати.
то, будь ласка, залиште коментар, і інші люди, які будуть дивитися це відео, їм буде це дуже корисно. Ну, а це були мінуси проживання в Чеській Республіці. На рахунок плюсів дивіться наступне відео. До зустрічі!